Я вийшла з подвір'я, ось наші стопчики, і хочу показати, що в нас з дорогою стало. Вчора їздили по цей в ліс трактори, машини і поробили ось такі рови. Ми сюди носили бой. Ось у нас такий був бой, там валявся, отакі кирпичі. І носили, а вони це все, коротше, розтовкли, капець. І це сьогодні зранку ще приморозок. Це ще, я скажу, благо, що приморозок. А ось його розтане, то взагалі, я не знаю, що це воно має бути. Ось його. Що поробили, які роваки. Коротше, капець. Вчора не було морозу, була одлига. Ось яка яма получилася. Я навіть не знаю, не взяла рулетки з собою, щоб поміряти. Ну, коротше, капець, нарвали дорогу цим болотом. І капець. Коротше, і як водити такою дорогою дітей, не знаю. Так що якось. Коротше, капець. Немає слів. Євробан, як Петя казав. Наш Євробан. І оце кожен день, щоб хлопці ходили до нас сюди в школу. Ну, навіть не в школу, на автобус, бо у нас і школа прикрита вже почти. Молодші класи залишились. Це вони мені доходять до маршрутки, як ми машиною не веземо, а ми веземо маршруткою. Їх туди в этот, ось накидали бою. І вже воно все, коротше, пішло прахом той бой. То вони мені замурзуються, ці хлопці, поки перейдуть по цьому болоті. А щоб вони мені кожен день ходили отакого. Та це ж взагалі було б капець якийсь, коротше. І так ці лапті, зараз лапті, сапожки, кросівки і все, все таке, що купили. Походив 5 днів. В п'ятницю приїжджаю, він каже, а ви не порвалися. Одлетіла підошва от этого, від основання. І все, то ще благо, що у мене батько може підшити ті сапожки, о. От. Так що, ось такі дороги у нас на лану. У нас до нас сюди неможливо, коротше, болото. Капець. Так що, ось такі у нас дороги. Це воно тянеться аж туди за... До повороту, а туди ще до Іри, до Куми, там ще є теж така частина, що по коліна, мабуть, там теж того болота розтовкли, бо асфальт уже зліз. Трохи було асфальту і вже все. Ну, коротше, болото, понаривали рови, йти навіть невозможно. Вибачайте, що трасу телефоном, воно... Іти неможливо. Ось все. Понацегокували такі роваки. Коротше, капець. Всім дякую, хто нас дивиться, хто підписується, хто коментує, лайкає. Всім пока-пока. Такий відосик получився. Жалобний. Ось. Болото, капець.